Єдність – це те, що сьогодні чи не найбільше потрібне українцям, аби вистояти у важких випробуваннях та будувати майбутнє своєї держави. А єднає нас славне минуле нашого народу, неповторна українська пісня, багата культура та давні традиції. Бережуть традиції, які згуртовують та єднають і в селі Павлівка Жашківського району. Зокрема, збираються всією громадою, аби відсвяткувати День села. Цьогоріч це свято співпало із 55-ю річницею від дня відкриття сільського будинку культури. Моє рідне село, моя добра мала батьківщино, процвітання тобі побажаємо знову і знову. Хай щаслива зоря, земляки мої, вас не покине. З вами завжди хай будуть віра, надія, любов. Сьогодні у нас подвійне свято – День села та 55-та річниця нашого будинку культури, який почав будуватися в 58-му році при Тимошенко Миколі Дмитровичу. Після війни у нас була така хата, у ній був клуб. У тому клубі були концерти самодіяльні, художня частина була, кіно ставили. А де ця хата була? На цьому місці? Ні, хата була, там не дуже далеко була. А тут вже зробили таку поляну, і тут вже зробили, строїли клуб. З силами села, молоді, був зроблений котлован. Почали це строїти клуб. Клуб були такими темпами не строїли, бо не вистачало у то время дуже ж коштів у колгоспі, але так поступово строїли. Один голова колгоспу почав строїти, а другий голова колгоспу кончав. Ну, були залучені тут і бригади такі були, що ці єпки робили, усе, все таке, щоб його було зробити у то время на таким. На такий вже ж гарний рівень було у селі, що був такий гарний клуб. Співучі були люди, дуже було багато таких співучих, хори такі були хороші у нас тоді. Так перегодявся, там помінялася власть, помінялося все, розпав союз, люди якісь не могли зібратися з собою, як далі жити. Поступово почали відроджувати. Ця будівля біля парку є не просто осередком культури, дозвілля сельчан. За 55 років ці стіни були свідками численних весільних церемоній, вшанування людської праці, пам'яті загиблих. А от організація заходів, гуртків, колективів – це невтомна робота працівників культури та ентузіазм аматорів сцени. Які б не відбувалися заходи і в Україні, і так само свята всі. У нас проходять концерти, виставки, у нас діють дитячі гуртки, умілі руки, також у нас хореографічний є гурток. Хочеться робити ще більше і більше, щоб нашим людям було приємно приходити. Не такі вже ми артисти, але стараємося, щоб було добре. Щоб людина прийшла, відпочила тут, бо наші сільські проблеми в кожного вони є, але хочеться, щоб якась віддушина була в кожної людини. І ми завжди всіх раді бачити в нашому колективі, і так само, щоб приходили всі на концерти. І хочеться, щоб побільше людей приходило, співали з нами. Учасник художньої самодіяльності. Давно. Ще із 7 класів у школі співала, потім у будинку культури вже співали. Навіть моя перша пісня була, я виконувала «Ясени». Ви навіть пам'ятаєте це? Ну, вона сама перша моя була. Живу недалеко клубу, тому завжди участвувала в цьому колективі. За період діяльності у будинку культури діяли спортивні, драматичні гуртки, духовий оркестр, а також хор художньої самодіяльності, де брали всі павлівчани участь. Так швидко сплинули роки, відбувалися зміни, багато змінювалося працівників, і кожен з них вносив свою частинку в розвиток культури нашого села. Тож сьогодні ми вітаємо всіх, хто працював в цьому будинку культури і працює нині. І побажати кожному з них сімейного щастя, затишку, міцного здоров'я і мирних сонячних днів. Я хотіла подякувати нашій дирекції будинку культури
за проведення цих заходів, за те, що вони не лінуються, працюють, майже кожен захід відбувається, проводимо концерти. І Людмилі Олексіївні, Людмилі Петрівні, і всім працівникам, і Наталі Ярославівні, я хочу вручити цю грамоту і подякувати їм за активну участь. Я їм дуже вдячна, що вони у нас такі є. Найактивнішими учасниками художньої самодіяльності є юні жителі Павлівки, переважно школярі. Розділяють із ними підготовку до заходів і педагоги. Саме тому іменини Будинка культури по праву вважають і своїм святом. Свято музики, краси та пісні. Я приєднуюсь до всіх побажань від імені дирекції школи і всього педагогічного колективу. Хочу також вас привітати з цим знаменним для кожного жителя нашого села святом. Побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, сонячних днів, усмішок, радості, щоб наше село постійно ставало все кращим, процвітало. І ми разом із вами, із працівниками клубу завжди намагаємось дарувати вам хвилини радості і вдячності за те, що ви приходите і дивитеся наших діток. Тому всіх зі святом і всього вам найкращого. Організатори свята приділили увагу старожилам, матерям-героїням, ювілярам, словом, усім, хто своєю працею, справами та власним життям пише історію села. Великою дружною родиною павлівчани віншували один одного відзнаками, подарунками, запашним хлібом та піснею. Вітали цього дня павлівську громаду і господарники, та інші гості свята, котрі не залишаються осторонь вирішення проблем села. Святом вас з храмом села Павлівки, з Днем Михайла, наступним, який до вас їде з щасливим майбутнім на білому коні. Наше село – це часточка в Україні. Ми раді тим, що воно не зникло з карти нашої, що як багато зникло багато українських сіл. Наше село – ми раді тим, що в нас розвинена інфраструктура. Є в нас школа, є в нас ФАП, будинок культури, працює в будинку культури такі віддані своїй праці. От коли ці дівчата стали працювати, наше село стало оживати. Від імені інвестора дякую сільськораду, що вони не забувають нас вітати. І ми вносимо невеликі внески в благоустрій села. Як звертаються з клопотаннями, так ми його вирішуємо, як то завжди, позитивно. Сьогоднішнє святкування була надана також матеріальна допомога.
Також звертайтеся, як говорило керівництво, ми вас будемо чути. Ще раз вас свято. І хочу вам всім побажати міцного здоров'я, як також миру нам, миру, миру і миру. І цього миру в нас немає. Тож побажаю вам я гроші. Нехай вони вам летять, як так і зграя. Нехай атакують ваші оселі звідусіль. Хай наголо лізуть ваші кармани, гаманці. І хай добро вас не оминає. Свято вас! Мені дуже приємно сьогодні представляти товариство Кищенці, яке дійсно не на словах, а на ділі допомагає всім, чим потрібно для того, щоб ваше село жило, розвивалося і процвітало. Сьогодні прекрасний день, сьогодні вас свято, тому від керівництва товариства Кищенці, його генерального директора Кузьмика Корнеліса і цього колективу я щиро і сердечно вас вітаю з цим святом. З храмом, великим днем вашим, із 55-ю річницею будинку культури. Всім вам, тут хто і тих, хто не прийшов сьогодні на це свято, вітаю всім святом, бажаю всім щиро міцного здоров'я, наснаги, добробуту ваших оселень і явно, щоб усім нам був мир. Тому ми обично не говоримо, а робимо. Якщо гроші, то і гроші. І я хочу подарувати директору вашого будинку культури невеличкий конверт. На ваше здоров'я. Спасибі вам, щоб ви жили всі і процвітали. У цей святковий день від імені народного депутата України Нещепренка Валентина Миколаєвича хочу вас привітати з цим вашим подвійним святом, з Днем села та 55-ю річницею сільського будинку культури. Бажаю вам, перш за все, миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя та здійснення найзаповітніших мрій. Хай кожен наступний день буде зігрітий добром і теплом, повагою та порозумінням рідних і близьких. Майбутнє нашої держави неможливе без розвитку сільської місцевості. Ваша наполеглива і самовіддана праця, високий професіоналізм і компетентність, відповідальність та активна громадська позиція є гідним внеском у розбудову нашого району та держави. І користуючись нагодою, хочу в свою чергу подякувати від народного депутата України Нещепренка Валентина Миколаєвича Рябоконь Олені Вікторівні за багаторічну сумлінну працю, професіоналізм і вагомий внесок у розбудову села, активну громадську діяльність та співпрацю. Знаючи про потреби сільського будинку культури, також хочу приєднатися до всіх побажань і вручити ось такий фінансовий подарунок. Не могли не згадати під час заходу і тих, хто поліг в часи фашистської навали, чиє ім'я увійшло до Небесної Сотні, та тих, хто в цей час боронить мир в країні, стримуючи ворожі сили на Сході. 12 павлівчан, вірних патріотів України, жителі села називають героями. Ми також хочемо низенько вклонитись нашим хлопцям-атовцям, які перебували і перебувають у зоні АТО. Наші хлопці, рідні павлівчани, ми пишаємось вами і пишатимось будемо завжди. Захищати і любити Україну можуть тільки відважні і вірні сини. Кулі летять, небо чорним стає, ми або нас, брат, прикриєш мене. Війна.
Павлівчани – чуйні, привітні сусіди. На цьому наголошували жителі села Тинівка, котрі теж не забарилися із привітаннями цього дня. А слова секретаря Тинівської сільської ради Галини Дешлевої, котра є уродженкою Павлівки, розчулили, напевно, кожного в святковій залі. Любі мої земляки, від усієї душі вітаю вас від себе особисто та від усіх жителів села Тинівка, вітаю вас із цим прекрасним святом, точніше, із бігом великих для нашого села свят, Днем села, храмовим святом та ювілеєм нашого сільського будинку культури. Це дуже добре, що в селі започаткована така прекрасна традиція – святкувати День села. Адже в цьому залі зараз зібралися різні покоління односельчан. Тому всі ви тут зараз ділитеся досвідом, традиції продовжують жити. Адже що частіше збирається за столом родина, то міцнішою стає сім'я. Що частіше збираються жителі села, то міцнішим стає зв'язок між поколіннями. Лише той, хто покинув рідне село, може оцінити його красу. Адже пташка, що частіше вона відлітає, то більше їй хочеться повернутися. Так і людина. Чим далі вона відлітає від свого села, від свого гніздечка, то більшою стає її туга за рідною домівкою. Дорогі павлівчани, ви живете в дуже прекрасному селі, адже таких краєвидів, коли стоїш увечері і заходить сонце, а стоїш біля нашого ставка на дам, де немає ніде, повірте. А наш прекрасний парк біля греблі кленовий, коли він покривається золотим листям, такої картини немає ніде. А вигляд, коли приїжджаєш у наше село із винограду, ну є де такий вигляд села, немає ніде. Хочу сказати кілька теплих слів про наш сільський будинок культури. Скільки прекрасних таємниць він знає, а скільки почуттів, зізнань у теплих почуттях він бачив, а скільки молодих пар поєднали свої серця саме на цій стені, ставши на весільний рушник. Тож у прекрасному селі ви живете, бережіть його традиції. І частіше запрошуйте у гості тих, хто його покинув. Нам дуже приємно сюди повертатися. Щоб ваше село розросталось і квітло, завжди, щоб звеніла тут пісня крилата. Були новосілля, весілля, родини, і радості, і щастя було вас багато. Хай ніжні трелі солов'я доносяться з Діброви, хай ваші родичі, сім'я будуть живі і здорові. Хай Господь Бог благословить святковий стіл у хаті. І хай ніхто не боронить, щоб ви були багаті. Хай буде мирним небокрай, хай сонце в небі сяє. І чарка, і шкварка, і коровай, і хай душа співає. Хай лине пісня над селом, хай колосяться ниви, комори повняться добром. І будьте ви щасливі! Із власною концертною програмою приїхав до Павлівки ансамбль «Червона калина» Червонокутського будинка культури, тим самим теж підтримавши щирі сусідські відносини. Доброго дня, гарного настрою, радісного свята всій славній Павлівській громаді, всім працьовитим, шановним, талановитим, гостинним людям! Сьогодні ви з
сільську родину, щоб відсвяткувати День села. А ми з радістю приєднуємося до вас щиросердечними привітаннями та побажаннями. Вас радо вітають учасники художньої самодіяльності Червонобудського будинку культури під керівництвом Кисиля Олександра Олександровича, ансамбль «Червона калина». День села павлівчани відзначали напередодні іще одного важливого для їхньої громади храмового свята, коли вшановують архістратига Михаїла. Саме в цього архангела жителі села просять заступництва, благополуччя та миру. На важливості і мирського, і церковного свята наголосив настоятель Свято-Михайлівського храму села Павлівка. Я являюся настоятелем не тільки Свято-Михайлівської церкви, села Павлівка Жавчківського району, але я і по сумісництву ще обслуговую, ще є настоятелем ще інших трьох сел. Я в дійсності хочу сказати в сьогоднішній день добрі слова про сільського голову, про Олену Вікторівну, тому що якщо взяти в порівнянні із тих сел, де я ще звершую богослужіння, де я окормлюю, являюся пастирем цей, то я хочу сказати, що це людина великого досвіду, це людина, яка дуже багато робить для свого села, яка є прикладом, свого життя і для інших людей. Хотілося б, щоб побільше в нашій державі побільше було таких керівників, щоб побільше люди відносилися до своїх посад, так як відноситься вона, щоб були на должному місці. Для громади сьогодні свято, з кожним роком воно все піднімається, в людей. Люди розуміють, що село треба
і історію творить самим, що ніхто цього не зробить, окрім людей. І кожного року все більше і більше людей приходить на святкування Дня села, приходить також і на службу в церкву. Престольне свято – це в першу чергу є друга Пасха, тому що як люди святкують да Пасху, так і з торжеством ми святкуємо престольне свято. І в дійсності люди цінують і відчувають допомогу небесного охоронця, свого небесного покровителя. І в святку, в престольний день приходять, якщо, звісно, в інші дні, можливо, і нема такої кількості людей на молитву не сходяться, а особливо в престольне свято святого архістратига Божого Михайла приходять люди в храм, кожен йде із своїм білем, своїм молитвом чи своєю радістю. Кожен йде для того, щоб вознести молитву і попросити у Бога захисту, попросити і захисника нашого села, те, щоб він охороняв нас і не тільки нас, але і всіх жителів нашої держави. Свято залишило по собі приємні враження в його господарів та гостей. Люди просто відпочивають, діти радіють. Ну, як вам сказати, все як порядок, должно бути. Сьогодні захід дуже мені сподобався, все дуже організовано було. Завдяки сусіднім селам Червоному Куту та селі Тінівка дуже емоційно було проведено свято, позитивно, ну, дуже веселе свято. Дякуємо їм за таке свято, як сьогодні прийшло. А за що ти любиш своє село? Люблю своє село за саме жителів цього села, тому що у нас дуже всі добрі люди і завжди допоможуть в будь-якій ситуації за те, що воно таке красиве. У нас дуже чисте село. Також за те, що голова села працює разом з дітьми, з дорослими. Ми проводимо різні заходи кожних вихідних. Також парк, який був збудований завдяки голові села. Ну, дякую за таких прекрасних людей. Людей, які в нас є в селі. Звісно, дуже хороше враження. Дуже вдячна працівникам будинку культури, нашому голові села. Вони дуже стараються. Це в нас всі заходи дуже гарні. У нас дуже працівники відповідальні цьому будинку культури. І ми їм дуже вдячні за те, що вони проводять такі красиві заходи. І завжди запрошують всіх працюючих. Всі славні ходять по всіх організаціях, запрошують всіх, щоб всі приходили, і дуже стараються. Я з сусіднього села, але тут я вже проживаю 15 років. І припало вам це село до душі чи ні? Припало до душі через те, що це моя робота, через те, що це, скажімо, більша частина мого часу тут проходить. Тут гарні люди, тут приємно працювати. І взагалі моя батьківщина. Тому мені тут дуже добре. А які ваші враження від сьогоднішнього заходу? Свято дуже гарне, дуже приємно, що прийшли привітати наші сусіди, наші знайомі. І свято вийшло дуже гарним через те, що дуже гарна атмосфера, дружня, тепла. І всі себе почували тут дуже гарно. Скрупульозна підготовка і з любов'ю підібрані слова, частування, пошанування сельчан – в усе було вкладено часточку душі. І очільниця громади Олена Рябоконь сподівається, що павлівчани охоче долучатимуться до проведення подібних заходів. Цю традицію започаткували ми 5 років тому, святкували ми 50-ту річницю будинка культури. Раніше, я наскільки пам'ятаю, за свої роки традиції не було. Ну, ініціативно громада вирішила, що потрібно започаткувати і відновити дане свято. І все-таки це свято для всіх жителів села, це історія села. І тому мені здається, що людям цікаво згадати, що було колись, як будувався той самий будинок культури, в якого на даний час ювілейна дата. І стараннями дирекції будинка культури, учнів, всі установи нам, звичайно, допомагали. І ми так і стараємося і товаришувати з сусідами,
з нашого села, і з Тинівкою, з сільською радою, і з Червоним Кутом товаришуємо, і з іншими селами. Тому ми їх і запросили для того, щоб вони показали, як вони живуть, як в них процвітає їхня культура, і чи активні там люди. І, звичайно, хотілося, щоб наші жителі трішечки прокинулися і були активнішими, і ініціативу проявляли якнайбільш і частіше хотілося, щоб казали, я вам хочу, давай так, чи давай так. От, давай, Олена Вікторівна, зробимо щось у селі, щоб не ходити і кожного за руку, за рукав тягнути, а давайте щось будемо робити. Тому, звичайно, хочеться громадської активності, життя в селі, щоб трошки люди піднімалися від буденних проблем. Я розумію, що ситуація в державі у нас зараз дуже складна, і тому не потрібно занурюватися в цих проблемах, а жити з оптимізмом і з ентузіазмом, тим більше в даний час. Любов до рідної землі можна виражати по-різному. І павлівчани, кожен по-своєму, проявляють ці теплі почуття. Хтось присвячує себе добросовісній праці, хтось виховує майбутнє покоління, інші стають на захист свого краю в бою, а хтось просто згуртовує земляків задля майбутнього свого села.